Понад 21 тисяча осіб у Харківській області зареєструвалися на незалежне оцінювання. З них майже 12 тисяч – це випускники шкіл, інші – студенти. Цьогоріч ЗНО проходитиме з 21 травня до 13 червня, а додаткова сесія – до 12 липня. Всі організаційні питання щодо початку проведення його практично здійснені. Стартує цей весь вся процедура з 21 травня, перший іспит. І, відповідно, ми готові до того, щоб це все організовано і вчасно зробити. Для тестування з української мови і літератури, історії України і математики створили округи в області. Всього їх 16. Іноземну ж мову та усі інші предмети можна буде скласти лише в обласному центрі. До речі, аудіювання, яке було запроваджене минулого року, залишається. Хоча минулоріч саме воно викликало масу нарікань. З нового передбачена здача ЗНО для магістрів. Бакалаври можуть зареєструватися з 13 травня по 3 червня в приймальній комісії вищих закладів. Кандидати в магістри вступний іспит з іноземної мови складатимуть у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. І всі фахівці, які навчаються на правничих спеціальностях, також будуть складати свій другий екзамен, який у нас називається «Єдине фахове вступне випробування». Дар'я навчається на факультеті іноземної мови. Вже цього літа вона буде вступати на магістра. Проте про інновацію дівчина не чула. На сьогоднішній день ми знаємо це таким чином, що в нас тестування суто з теоретичних дисциплін та переклад, як ми зазвичай робимо на іспитах, тобто не як ЗНО. Бакалаври, які захочуть перескласти іспити у виші на магістратуру, зможуть пройти незалежне тестування. Щоправда, воно вже буде платним. Вперше в історії ЗНО. Підвищився контроль безпеки та користування гаджетами. Тепер навіть на територію пункту тестування не можна буде заносити мобільний телефон. Інновацією буде також сертифікація для учителів початкових класів. В цьому році ми вперше проводимо сертифікацію вчителів. Ми почали з учителів початкових класів. В цьому році це носило добровільний характер. Почалася вже ця робота. Хочу сказати про те, що в кінці цієї процедури, на виході, визнання вчителя сертифікованим на найближчі 4 роки, і на ці 4 роки йому гарантується 20% надбавка до заробітної платні. Сертифікація складається з трьох етапів, один з яких – незалежне тестування. Його вперше проведуть восени. Аліна Курвович, Роман Даніщук, агентство «Телевидение новості».